вітаємо. Це «Звіти наживо». Всеукраїнський медіапроект Суспільного. Нині студія ЮА «Поділля» стає майданчиком для діалогу громади із начальником Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства з Петром Пишком. Добрий вечір. Добрий вечір. Поруч із нами у студії громадські експерти, кандидатка біологічних наук, доцентка кафедри екології Хмельницького національного університету і керуюча ботанічним садом Людмила Казімірова, і голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Вітаю. Добре. І спершу коротка довідка про нашого спікера. Петро Пишко – начальник Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства. Народився у 1964-му в селищі Куликів на Львівщині. Закінчив Львівський лісотехнічний університет за спеціальністю інженер-технолог. З 86-го упродовж 13 років працював у Жовківському держлісгоспі інженером-технологом, майстром, начальником цеху переробки. Наступні 13 років був директором м'ясопереробного підприємства КП «Інтеркомерс». У 2012-му повертається у лісову галузь Львівщини генеральним директором обласного комунального спеціалізованого лісогосподарського підприємства «ГАЛ «Сільліс». З 2017-го і дотепер працює начальником Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства. Нагадаю, паралельно ми транслюємось у мережах Facebook та YouTube, і там ви можете продовжити ставити свої питання. За умовами проекту маємо чіткий регламент і таймінг. Пане Петре, по 2 хвилини у вас буде для відповідей на питання, і звуковий сигнал буде сповіщати, коли час добігатиме кінця. Попрошу зважати на нього. Дякую. Через 20 хвилин запропоную глядачам долучатися до нашої розмови телефоном. А вам, шановні, запропоную це раніше. До речі, ви можете брати слово тоді, коли вам хочеться щось зауважити, доповнити, коли буде говорити спікер, але не в перші 5 хвилин, бо ці 5 хвилин виключно для звіту пана Петра про роботу лісового господарства області торік і в цьому році. Ці 5 хвилин вже починаються. Пане Петре, прошу. Не гаю часу. Я насамперед хочу подякувати пані Олено вам, вашому керівництву, власне, за можливість сьогодні бути в прямому ефірі і з шановними експертами, з громадськістю Хмельниччини, мати можливість донести, як кажуть, правду про лісівників, про нашу роботу, про справді, про наші досягнення, успіхи і про наші проблеми також, я хотів би говорити, і яким чином ми їх долаємо, як ми їх долаємо, і що отримує з цього громада. Я хотів би поділитися не тільки прозвітувати про ту роботу, яку ми робимо, я хотів би поділитися і, власне, ще і перспективами розвитку лісового господарства на Хмельниччині. Я хотів би розказати про короткотермінові, середньострокові і довготермінові перспективи розвитку. Власне, і хотів би навіть і почути, ну, в певному сенсі, якісь зауваження, конструктивні пропозиції. Я людина конструктивна, і десь в мене це управлінська робота побудована таким чином. Я маю ідеї, я маю бачення, маю візію і розумію, що я роблю на роки вперед. Але якщо, скажімо, з нашої команди хтось має хорошу думку і готовий аргументовано її мені довести, я її приймаю як свою. Я це даю слово, і це всі чують, і однозначно. А принагідно запрошую всіх, бо телебачення – це гарно, а я готовий взяти кожного за руку, і ми прийшли з Виполісу і показали, бо справді це ми створюємо майбутнє для нашої держави. Великий такий, знаєте, як би сказати, національний запас. Я радий, що сьогодні можу про це говорити. Я коротко хочу таку коротеньку характеристику про наше управління. З лісових земель структура нашого управління, є 10 підприємств, лісогосподарських державних підприємств, і є Національний парк Мале Полісся. Загальна площа лісів Хмельниччини складає 282 тисячі гектарів, з них 194 займають наші державні лісогосподарські підприємства. Решта займається Міністерство Мінагрополітики, Міноборони і Мінприроди та інших. Лісистість області нашої складає 12,8%. Абсолютно вона є низькою, і на сьогодні, науково обґрунтовано, вона десь повинна бути в нормі 17%, хоча середня по Україні 15,7%. І ми такі сьогодні питання,
власне, коли є такі розрахунки, науковці розробили, значить це виходить, що 85 тисяч гектарів треба збільшити, власне, лісистість нашої області. Це дуже великий аспект, я пізніше на ньому зупинюся, чому я, власне, так акцентував. Бо це, якби, в наших стратегічних напрямках розвитку, і я про це пізніше розкажу. От, і це питання ми сьогодні ставимо перед адміністрацією, перед обласною радою про виділення дерадованих земель, ерудованих, непридатних для ведення сільськогосподарського виробництва, для того, щоб ми могли їх заліснювати. От, використовувати під свої програми. А зараз хочу коротко сказати про ті успіхи, які ми осягнули у 2018 році. Реально я вам скажу так, зарплата сьогодні Хмельницький управління, наші підприємства, це номер один в Україні по середній зарплаті. Реально в нашій галузі ми маємо найвищу зарплату. На сьогодні вона складає за 2018 рік 17,5 тисяч гривень. Хоча ми планку, я десь для себе ставив амбітну планку, вона має бути вищою. І ми надзвичайно великі сплатили із цього податки. Я вам зараз про це скажу, але я знаю, що всіх цікавить, громаду цікавить, от рубають. А як з лісу відновлення? То я хочу зразу всіх вам сказати, да. От в цьому за 2018 рік зрублено було на площі 1023 гектари і поновлено 1034 гектари. Тобто реально ми більше садимо, як рубаємо. Це є перше. Було проведення доповнення на площі 1624 гектари доглядів. Бо не важливо посадити, але дуже важливо і це допильнувати, доглянути, щоб воно, як кажуть, мало подальший ріст. І рубки догляду ми провели на площі 2006 гектарів. Рубки формування і оздоровлення лісів, звичайно, це варто навіть подивитися, виїхати в ліс і подивитися, вони зроблені всі якісно і своєчасно. Хочу сказати, що лісівнича школа на Хмельниччині реально одна з найкращих в Україні. І це треба дякувати моїм попередникам, які тут працювали, і головному лісничому Хутинцю Володимиру Михайловичу, який працював, значить, і бувшому начальнику лісовому Віталію Митрофановичу, оскільки підібрав кадри, значить, ресурс такий, просто він є весь дуже фаховий, професійний, і мені дуже подобається, що вони на місцях вже багато-багато років, тобто роботу свою знають і дбають за неї. Дбають не тільки, як кажуть, і за тих людей, котрі працюють. Отже, в 2018, значить, році, ми вже і в цьому році, 2019, вже посадили 818 гектарів. Зроблено 872, але ми вже ще осінню зробимо посадку, тобто реально ми виконаємо. Відповідно до Лісового кодексу, статті 80, протягом 2 років повинна бути заліснена ділянка, заліснюється протягом 2 років. Ми поставили задачу протягом року. Тобто реально ми сьогодні десь робимо перші кроки до інтенсивних технологій відновлення наших лісів. Отже, хотів би що сказати, значить, які успіхи у нас. Звичайно, ми в цьому році всі наші підприємства, значить, 2018, пройшли міжнародну сертифікацію по міжнародному стандарту FSC. Збудували ми 5,7 кілометра лісових доріг. От. Дуже важливо є те, що ми сьогодні на наших підприємствах 100% запроваджений електронний облік, який дозволяє будь-якому громадянину, якщо навіть бачить якісь є сумніви, є ліс весь, яка вірусна на ньому є, що пане Петре, це був сигнал, що 5 хвилин добігли кінця. Попрошу буквально в 20 секунд завершуйте, а потім ви зможете, відповідаючи на питання... Тоді скажу так, дивіться, за цей рік ми сплатили 320 мільйонів податків, щоб було все зрозуміло. Середню зарплату я вже сказав. Єдиного, значить, соціального внеску 76 мільйонів. ПДФО, де на місцях, ми в місцеві бюджети, 66 мільйонів ми сплатили. Тобто реально ми ПДВ 104 мільйони ми сплатили. Тобто реально від цієї високої зарплати ці кошти залишаються тут на території. І я про них буду пізніше говорити, не це. В цьому році ми вже заплатили, якщо до 2019, 140 мільйонів ми вже заплатили податки. Тобто реально ми платимо, в нас ця робота ведеться дуже належним чином, бо ми сьогодні дбаємо за свою державу. Ми поставили задачі наповняти свій бюджет для того, щоб таким чином ми вносимо свою, як кажуть, складову в захист нашої вітчизни на східних рубежах. Пане Петре, одразу уточню. Усе ж в пріоритеті управління і лісгоспів. Збільшення і примноження лісів чи збільшення прибутків і наповнення бюджету? Скажу так. Значить, ми десь пробуємо це балансувати. Збалансувати ці, значить, складові екологічні,
економічно і соціально. Тобто, щоб ми це розуміли. Однозначно, але пріоритетом є на сьогодні, це, власне, ми собі поставили амбітні задачі, завдання такі, збільшити лісистість нашої області, це є перше. Друге, і для мене, значить, я сьогодні хочу впровадити самі новітні, і це перші кроки ми вже зробили, ми пізніше про це скажемо, будемо говорити, впровадили, значить, інтенсивного відновлення лісів, вирощування лісів, вирощування сіянців і так далі. Значить, це важлива дуже, якби, складова. І нас амбітне завдання є, власне, створити високопродуктивні насадження, високопродуктивні цінних порід на деревостани. І ми на сьогодні над тим працюємо дуже активно. Прошу, шановні експерти, після звіту, що б ви хотіли уточнити, запитати? Прошу. Ну, виникає питання, якщо можна, перше. Я дійсно, я також поцікавився, дивився на сайті управління лісового мисливського господарства, там досить значні платежі в бюджет, податки, в місцеві бюджети і все. І в любого громадянина, і в мене в першу чергу виникає питання, за рахунок чого приходять. Тобто надходження в нашому простому понятті може бути за те, що рубають дерево, продають і отримують. Але я знаю, що там дуже складний механізм, то хочу почути. Я розкажу вже, пане Юрій, бо часу дуже мало, а хочеться мені сказати вам і громаді дуже багато. Справді, таке запитання задає ціла Україна. Два роки тому того ще не було, були хороші показники, але таких. На сьогодні я якби десь і запропонував нашим підприємствам повернути хлистову вивозку цінних порід на нижні скла. Тобто, реально сьогодні нам держава довірила ресурс лісові, землі з насадженнями. І сьогодні наша задача є, завдання є, абсолютно раціонально і ефективно його використати. Тобто, як, тут все дуже просто. Ми не збільшили обсягів рубок, абсолютно. Ми просто домоглися того, щоб, як кажуть, вихід з ділянки, вихід цінних асортиментів і максимальна переробка. Ми сьогодні запропонували такий алгоритм. Оскільки переробки, переробних можливостей таких на Хмельниччині немає, ну, в наших підприємствах, вона є дуже на низькому рівні, ми поставили собі, значить, після чергової наради, десь ми, до речі, ми приймаємо всі колегіальні рішення. Тобто нема тиску начальника, проте, от я бачу це так, я маю бачення, але його виношу на розгляд. Колеги, приймаємо колегіальне рішення. І ми запропонували, значить, власне, вернути хлистову вивозку. Сьогодні ми на нижніх складах розкрижовуємо, отримуємо максимальний дохід. Крім того, ми відновили, власне, оці цехи переробки, модернізували їх. І на сьогоднішній день ми робимо первинну переробку низькосортної деревини. Тобто, реально, всі дорогі цінні асортименти ми продаємо через аукціон, дорого продаємо. Стараємося максимально утримати ціну. А всі, значить, низькосортну деревину ми її переробляємо, також отримуємо на виході хороший результат. Оптимізували витрати і ефект на лице. Дякую. Прошу, пані Людмила. Ну, насамперед, хочу зауважити для всієї громади, що ми почули сьогодні дуже багато хороших, гарних слів про лісівничу галузь. І це, направду, так і є. Тому що лісова галузь на сьогоднішній день – це одна з небагатьох в народному господарстві України, яка змогла утриматися на плаву і дати якісь позитивні результати дотепер. Ну, напевно, іншого такого прикладу в Україні я і не знаю. Ну, крім комунальної сфери, певно, тому що це такі, ті, які забезпечують життєдіяльність безпосередньо кожного мешканця міста. Тому нам треба дякувати працівникам цієї галузі, тому що ми часто несправедливо їх критикуємо і багато слів з боку і журналістів ми чуємо про нечесні, неправильні вирубки, про часто бачимо, коли показують вагони, показують автомобілі, наповнені деревиною, але ми маємо розуміти, що дерево, аби вирости, воно має час від жолудя і до дорослого дерева, і його завдання для лісової галузі – бути зрубаним, аби на його місце було посаджене нове дерево. І ми маємо розуміти про те, що є від періоду жолудя і до кінцевого дорослого дерева проходить великий період часу, і впродовж якого наші співробітники лісової галузі доглядають за цим лісом. Це і санітарні рубки, різні рубки догляду, і прорідження, освітлення. І це велика
і важка праця. Праця, яка потребує значних капіталовкладень, трудових ресурсів і матеріальних ресурсів, але яка не приносить користі на цьому етапі. І коли ми підемо в наші ліси Хмельниччини, по гриби чи по ягоди, ми бачимо хороші, якісні ліси. Ми бачимо і шламбауми, ми бачимо і квартальні стовпчики, не ідеально, направду. Пані Людмила, але... ви виглядаєте на співдоповідача зараз. Ну, мені хотілося б заповнити такий певний якийсь негатив, який у нашому суспільстві є щодо цієї галузі. Я думаю, що є ще час, і але питання... Петро зможе теж це зробити. Прошу, я думаю, з моїх уст це буде саме так. Трошки в іншому якості це буде звучати. Але питання в мене буде іншого плану. Коли було сказано про те, що ви плануєте збільшити лісистість, і питання цінними породами, уточніть, будь ласка, цей момент. Пані Людмила, дивіться, реально, в мене є концепція така, вона є простою. Насправді, ґрунти на Хмельниччині є збагачені, хороші, так? І зрозуміло, що тут треба вирощувати цінні породи, і воно по праву так і є, вони є корінними породами тут. Я сьогодні десь, і ви знаєте, що це з державами, держава нам не платить жодної бюджетної копійки. Нас немає. Ми всі якраз на гостру розрахунку. І тут в нас є в певному сенсі, коли я був поза системою, я був в бізнесі і навчився певних речей, які впровадження цього бізнесу. І для мене є очевидним, скажімо, що сьогодні, якщо ми хочемо створити високопродуктивні насадження цінних порід, нам треба за рахунок чого цих фінансувати. Оці речі, бо це ж треба вкладувати гроші. І ви знаєте, що це довгий проєкт довжиною у 100 років. Тому десь ми запропонували, і я, власне, заакцентував на цьому увагу, про те, що лісистість нашої області треба збільшити на 85 тисяч гектарів. Так? Тобто ми сьогодні написали звернення до адміністрації про виділення таких земель непридатних. І ми, власне, на тих землях хочемо створити енергетичні плантації. Це може на них бути, сьогодні ми, от бачите, ми про це говоримо, це тополя, осика, які швидкоростучі, павловні, яку ми зараз пробуємо в себе, як кажу, експериментуємо і пробуємо в себе запровадити, бо насправді саженець, який ми купляли, коштує один такий маленький, 250 гривень. Сьогодні ми висадили плантацію, хочемо отримати своє насіння, районоване вже, яке є більш, як кажуть, адаптоване до нашої області. В даному випадку, що дають нам енергетичні плантації на таких непридатних землях? Це є малоцінні землі, на них ми можемо засадити, і зі швидким оборотом. Тобто, реально, в 5 років ми можемо провести повну вирубку. Сьогодні ринок, наприклад, тріски енергетичної росте. Він дуже активно росте, ТЕЦ збільшується на кожен день. І я переконаний, відслідковуючи ринки, що є сьогодні тренд, який йде прямою вгору. І вони будуть потребувати, власне, от ми сьогодні в лісі, оскільки сертифікували ліси, всі порубкові рештки, ми сьогодні її переробляємо на тріску і продаємо також нашим, як кажуть, споживачам. Я перепрошую, ключове слово – павловнія. Напевне, в контексті павловнії мені б хотілося задати саме питання такого типу. Ви вже працювали в лісовій галузі не один десяток років, я зрозуміла. Наведіть приклад позитивного введення в культуру інтродуцента. Розказую. Дивіться, значить... До цього часу. До цього часу. До Павлова. Я коли працював у Львові, так, в галузі лісі, значить, нашій структурі, проблемою в Карпатського регіону було, власне, всихання смеречників. Зараз воно все прийшло вже і тут, на Житомирщину, на Хмельниччину, на нашу північ, так, є ця проблема. Це внаслідок кліматичних змін, воно відбувалося, але воно йшло, власне, із Європи. І коли я запитував своїх партнерів з Європи, як ви боретеся, от як ви подолали цю проблему всихання, вони мені сказали, Петро, дуже просто, введенням інтродуцентів, і такі як модрина, така як дугласія, псевдосуга Мензіса. Ми не говоримо сьогодні про інтродуцент павловнія, це енергетична, який є швидкий оборот 5 років. Це ми можемо поекспериментувати, за 5 років можемо змінити на ринку, подивитися. Тобто я сьогодні десь керуюся нашими традиціями, здобутками, які ми маємо сьогодні в лісовій галузі. З науковцями ми консультуємося, до речі, і з Новобіпом, і з Львівським університетом. А також я консультуюся із, як би вам сказати, з нашими партнерами за кордоном, Німеччина, Франція, Фінляндія,
І, власне, коли вони оцінника, ми подолали таким чином. Але не потрібно німеччин... Духласті, сосни, дуби наші не витіснять? Ні. Залежно, як ми будемо вести наше господарство. Ні, я тут готова з вами посперечатися і досить конструктивно, тому що ви назвали і модрину, і японську в нас садили, і дугласію, так звану псевдоцугу Мензіса, і червоний дуб дуже яскраво в нас скрізь і всюди пробували садити, але продаєте по високих цінах що на сьогодні? І дуб так, і червоний також продаємо. На сьогоднішній час... Пані Людмила, я з вами погоджуюся. Говоримо... Ми говоримо про те, що будь-який інтродуцент – це є не екологічно, це є не далекоглядно, і це є шкідливо для наших екосистем. Тому що на дубі, звичайному, зациклено 500 видів різноманіття – рослинного, тваринного світу. Подивіться на наші заліснені сосною кримською, сосною чорною схили Товтрові, які зроблені нерозумними лісівниками, даруйте, ну, меліораторами, певно, але не без участі лісової галузі. Не без подивіться, участі залучена. Подивіться на дуб червоний, який на сьогодні вже борються, вже Прибалтика і Білорусь активно боряться за допомогою навіть військових, аби позбутися цього інтродуцента. Ми сьогодні маємо ставити акцент, перепрошую, перебуває, значить, на головну породу. Головна порода в нас дуб, і це не обговорюється. Але за схемою вкраплень ми можемо собі дозволити, тобто певний відсоток. А як ці вкраплення поведуть себе в природі? А якщо пташки оцю павловнію понесли, так як борщівник і так як амброзію полонолисту, що ми матимемо в результаті? І хто буде боротися так, як сьогодні з борщівником? Знову будуть стратегії по тому, який спосіб знищити один чи другий вид. Я просто категорично захищаю екологізацію наших лісів з точки зору того, що краще, ніж наша подільська діброва, не придумав ніхто. Її придумала природа, її створила природа мільйонами років. Навіщо придумувати велосипед на сьогодні? Дякую, пані Людмило. Ваша думка зрозуміла. Можу відповісти. Дивіться, чому відбувається всихання? Всихання чого? Сосни, наприклад. Де? Північ. Тобто цього року... Ми не говоримо про шкідників. Ну, ми не говоримо. Але дивіться, сьогодні є не секретом, абсолютно ні в якого, що рівень ґрунтових вод світовий впав практично на метр. Дерево – це жива екосистема, живий організм. І ці породи дерев, котрі мають поверхнево-кореневу систему, вони не дотримують живлення, в них падає імунітет, як у людини, і шкідник сідає не на здорове дерево, а на хворе. От в чому тут проблема. Тому що наслідок кліматичних... У нашій Хмельницькій області спокон віків, тисячами років, не було ні ялини, і тим більше на нашому Поділлі. А ялини були тільки вкраплені в Малому Поліссі. Нащо було її садити? От нерозумна практика лісової галузі, така як, я так, в мене якась певна є підозра, знаєте, я дуже гарно спілкуюся з, у нас є відділ нових культур, ботанічний сад імені Гришка, от які опікуються, і енергетичними культурами також. Чому ви вербуни садите, також енергетична культура, але завжди є застереження. Шановні, це має бути конкретні плантації і має бути захист від подібних речей. Крім того, ми з цією темою закінчуємо, ми не встигаємо. Я пропоную, давайте ми, я вже пропоную, просто по ходу, круглий стіл. Беремо науковців, беремо практиків, беремо з інших на це. І справді, давайте винесемо це на широкий загал на обговорення. Я за такий формат. Давайте ми призупинимося з цією темою. В один із віддалених лісів на Красилівщині учора навідався наш колега Богдан Семенюк. За провідника він мав місцевого жителя. Ще за допомогою Google карт і деяких програм спробував вирахувати там площі вирубки. Подивимось і продовжимо з вами розмову. В лісі поблизу сіл Терешки та Маланки Красилівського району 2 роки проводять активну вирубку дерев. Місцевий житель Леонід Гетьманчук розповідає, що вирубують дуб на продаж, але про стан лісу не турбуються. У цьому дубові теж недовго ще жити. От рядом його вже сородичі лежать, тільки гіляки, от, пожалуйста, скільки лежить з листям все. Все вирізають, все. На Польщу десь за границю, тільки кармани, щоб набити. Більш ні за що не думаю. Контролю ніякого нема. Леонід Гетьманчук показує молодий саджанець дуба і наголошує, що в бур'яні йому рости складно. Бо ті то навряд ли чи виростуть вони. Бур'яном позаростає, ти заглушить, ти все, ти пропаде.
Зараз позаростало, звісно, я б показав би пнів скільки там. Посадочки, правда, показував, отакі його, що ростуть дуби. Коли він виросте такий, ще правнуки не дочекають його. І навряд ли, чи він буде рости, бо погода міняється, жара така і все, і так само засохне. Зони вирубки лісу, як і ділянки, засаджені молодими дубками, станом на день зйомок заросли бур'яном взріст людини. Тільки високі дерева по периметру свідчать, що ми в центрі лісу. Подивившись на ліс поблизу Терешок згори, використовуючи мапи Google, намагаємось обрахувати площу вирубок. Виходить понад 60 гектарів. Це десята частина лісу. Для порівняння – 93 стадіони Поділля. Цей ліс належить до Антонівського лісництва, на балансі якого 7 лісів загалом. Перевірити, який об'єм вирубки лісу був запланований саме для лісу, в якому ми знаходимось, важко. В опублікованих даних на сайті Старокостянтинівського лісового господарства, до якого входить Антонівське лісництво, йдеться про дозвіл на вирубку в усіх 7 лісах. Накладемо мапу лісу з місцями вирубки на план лісонасаджень цього лісу. Вирубані зони в більшості відповідають насадженням високостовбурного та червоного дубів, але в зону вирубки також потрапляють ясени та клени. Всі дерева відповідно до плану зрілі та перезрілі. Богдан навмисно вдався до експерименту з обрахунком, аби було зрозуміло, наскільки доступна ця інформація. Робив це вперше, тому якщо помилився, поправте. Будь ласка, я хочу зразу і громаді сказати, і всім журналістам, проблем нема жодних ніяких, оскільки вся ця інформація, де будуть проводитися вирубки, вона є розміщена на сайті нашого управління і на сайті кожного нашого державного лісогосподарського підприємства. Тобто є лісорубний квиток, в ньому є і вказана кубомаса, порода, все, квартал, виділ, все в ньому є. Проблем із цим абсолютно немає, кожен може, хто перевірити, зайти. Крім того, дерево, яке буде, значить, воно є вже чуповане, є якась... Чіп на ньому, є нанесений штрих-код, можна, значить, взяти, ввести в програму на сайті Державного агентства лісових ресурсів України, на сайті ЛІАЦУ, значить, центру нашого. Є програмка, ви заходите туди, вбиваєте цей номер, чітко все, можна звірити все, що завгодно. Тобто я не бачу тут жодних, якби, і проблем. Те, що зазняли, є очевидно, значить, є квартальні стовпчики, там же теж все ж написано, можна подивитися, інформацію можна взяти і її звірити. Я ще хочу одразу наголосити, якщо громадян, мешканців, сіл чи інші будь-кого є якась інформація або є якісь певні сумніви, двері мого кабінету завжди є відкриті, можна прийти, я приймаю не тільки там приймальний день, можна прийти будь-коли, я готовий з людиною, з громадою зустрічатися, їхати. Я навіть не скажу так, я настільки це впевнено говорю, що я навіть не кажу, що там директор буде, комісія, все. Я особисто туди поїду з кожним, хто приходить. У нас такі випадки були. Люди також реагували на речі, село Гвардійське ціле прийшло. Ціле. Я їх запросив всіх в актовий зал до нас. Ми проговорили. Дійшли до спільних конкретних рішень, і разом ми з цією територіальною громадою ми посадили новий ліс. І насправді я можу запросити всіх, і мені приємно, що і вони участь в цьому прийняли. Вони і сьогодні там доглядають. Абсолютно, це, знаєте, там були малоцінні. Все, зараз хвилиночку, дозвольте, я уточню, пане Юрію, і дам вам слово. А от бур'яни високі, там кропива і інші, вони заважають молодим дубам рости? Догляд треба робити. Дивіться, два рази в рік, напевно... То це десь не догляділи? Ні, це може бути, дивіться, є висока жара. Якщо маленький сіянець буде, і він буде без так званий, без притінення, він висохне в обов'язковому порядку. Але догляд необхідно робити... Кожного року, по мірі необхідності, але мінімально два рази треба зробити його. І ще, от розглядаючи Google карту, звернула увагу, що вирубка відбувається не по краях, а от всередині, в глибині лісу. Це чому? Тому відведена ділянка, де, значить, була десь стиглий ліс. Тобто є в нас лісопроектна організація, яка, власне, дає, значить, свої висновки. І таким чином, значить, відводиться ділянка. Ми не можемо сьогодні казати, там по краях, в когось сумнів, чому не з краю?
Та тому що десь край, тому що стигли ліс, був там, де він був, його відвели в рубку, як кажуть, із всіма необхідними дозвільними документами. Шановні глядачі, ми відкриваємо телефонні лінії, вони зараз з'являться на екрані, ви можете набирати, а поки ви збираєтеся з думками, прошу, пане Юрію. Мені сподобалось, пан Петро запрошує до себе, це дуже гарно, але на що йти в кабінет, як в нас є пряма лінія, найкраща, і як воно називається, звітування, там, звіт наживо. Я хотів би прояснити, ми з Людмилою Павловною, в принципі, знаємо структуру, знаємо лісове господарство дуже, і то не все, але багато знаємо, розуміємо. Але люди, які дивляться сьогодні по телебаченню, бо слухають десь в інтернеті, можливо, вони не знають. І от таке питання, з якого я почав, але ми його не розкрили. Тобто є структура лісове господарство, так? От, лісове мисливське, додали. Воно веде якусь господарську діяльність, так? І отримує прибуток. З того прибутку віддає великі кошти на зарплату, а до того великі податки державі, також великі податки місцевим органам влади, так? От податки і збори по категорії. Так, там, де є держлісгосп, це бюджету утворююча складова однозначно. Так. Але я до чого веду? Значить, крім того, мають закупити ще саджанці, щоб відновити той ліс. І логіка, в чому козир? Тобто ви вирубуєте ліс, продаєте і маєте ті всі доходи. Чи там є, ми ж розуміємо, там є, і ви чуть-чуть вже привідкрили. У вас є якісь галузі, крім того, що ви рубаєте ліс і вивозите там, як сьогодні говорили, що десь продається. Обробка сировини була сказана так. Про те, що... Так, ви зачепили, що є обробка. Ви вже... Я, власне, хочу тоді... То, розкрийте повністю, так. Ви конкретизувати хочете, з чого надходження ще, крім того, що було вже визначено. Розкажу. Приїхавши сюди, навіть я зробив SWOT-аналіз всього лісфонду, наявного технічного обладнання, оснащення, так, кадрового ресурсу. І якби для себе зробив висновки, значить, по сильним і слабим сторонам. На підставі цього я розробив 6 основних стратегічних напрямків розвитку лісового господарства. Зокрема, я швиденько їх називаю. Значить, перше, це розширене інтенсивне відновлення лісів. Значить, що воно передбачає? Сьогодні ми в Славуті, перші в Україні, ми закупили лінію точного, автоматичну лінію точного висіву насіння для вирощення сінці із закритою кореневою системою. Це перша в Україні лінія італійського виробництва фірми Urbinati. Скажу вам так, в день вона висіває 100 тисяч сіянців, уявляєте собі? Тобто реально ми можемо за місяць 3 мільйона штук, тобто на відновлення оці виростити свої сіянці. Це є перша така складова. Рік тому в Ізяславі ми придбали перше. Вона дає прибуток? Вона поки... Ні, вона оптимізує. Вона оптимізує, дивіться. Їхні для того, щоб висадити в день 100 тисяч тих насіння, так? Це треба люди, щоб робили, там бригада робила цілий місяць. Тобто реально ми вже бачимо. Я сьогодні бачу це так. Ми сьогодні, якщо маємо реформувати лісову галузь, значить вона повинна бути все практично оптимізована. Можливо, важко говорити, коли дивиться в селах, зараз сьогодні, крім наших державних підприємств, нічого немає. Тобто, сьогодні ми поставимо себе автоматизуємо, люди залишаться без роботи. Тобто, знову ж таки, тут треба балансувати і робити це поетапно. Це що стосується, значить, розширеного відновлення. Друге, це я назвав лісозаготівлі. Я сьогодні бачу лісозаготівлю виключно, як цілий світ робить. Значить, на базі харвестерів і форвардерів. Тобто, реально, своїми пилками це, да? Це має робити машина. Вона ощадно веде заготівлю лісу, ощадно. Не цей підріз, ці сіянці, як ви бачили, на полі пшениця, велика... А тут економія де? Тут економія йде, знову ж таки, в людей. Бригада, але та машина коштує, напевно, величезне, як ціле село. Ми не говоримо сьогодні, що ми це сьогодні вже робимо. Але ми сьогодні робимо перші кроки. Це кроки інтенсивного вирощування лісу. Наступне. Ми зробили модернізацію значить, наших переробних цехів. Тобто реально ми купили американські пилорами, верстати. Ми закупили обладнання, ставимо сушку.
В 2018 році... Що ви виробляєте? От, напевне, секунду. Хоче запитати так. Пан Юрій. У 2018 році ми інвестували у виробництво 36 мільйонів. Уявляєте собі на відновлення? Яка сума? А що виробляємо? Пиломатеріали виробляємо. Сьогодні, значить, ми... А просто перерахуйте, будь так. ласка, тому що ще багато питань. Значить, пиломатеріали, палітна заготовка. Я ж заакцентував був. Первинна переробка. Первинна означає, що це ми не хочемо в Курляку, бо він дуже дешево продається, значить ми за рахунок того, що переробили, отримали додаткову вартість цього. За рахунок цього отримали кошти, які знову пускаємо в розвиток на модернізацію. Кома. Палєте далі. Далі. Перерахуйте, будь ласка, і все, бо наступне. А далі ми зараз поставили собі, значить, за мету, значить, це є розвиток публічного користування. Всі недерев'яні. Що ви ще продаєте? То ж я ж вам пояснюю. Дошку, що ще? Ми хочемо розкрити тему, бо таке що враження, так? що хоч був ліміт на чому заробляєте? На вирубці, що ще продаєте? Дошку, палєте? Просто... Тріска. Енергетична тріска. Угу. Тобто, А де ви її берете? Тож переробляю її. А, все, давайте не будемо заглиблюватися. Ага, тобто тріска просто енергетична, а те, що йде на паливо. Ну так, вона так називається. Якщо ми розпилюємо доску, ця тирса теж продається. Так. Якщо є ці відходи на це, ми її знову ж таки переробляємо і також їх продаємо. Все, тобто безвідходне виробництво. Ви основне перерахували, на чому заробляєте? Ну, а от, ну дивіться, все-таки я хочу допомогти Юрію Олександровичу. Великі заробітні плати, великі вкладення в бюджет. За рахунок чого відповіді все-таки ми не отримали? Що змінилося? Ну, що змінилося за 5 чи 10 років, що ми так і не зрозуміли? Ви купили за шалені гроші нове устаткування, і ви ще вмудряєтеся платити, яке не дає прибутку, тому що ви тільки садите, яке зрозуміло, вирощуєте. Раз. Напевне, я щось не розумію, поясніть. Якщо я не розумію, поясніть це громаді і мені також. Я хочу вам ще раз наголосити. Дивіться. Насправді це є прості, елементарні якби, речі. Так? Я не знаю, чому інші це не роблять. Сьогодні чітко в нас є цей ресурс, який ми сьогодні маємо, ми його абсолютно ощадно, я ще раз наголошую, і дуже раціонально використовуємо. Тобто максимальні продажі, ви розумієте, можна продати, не вникаючи, на сортування серйозне є. Це основне, це заощаджуєте і раціонально використовуєте. Все, дякую основна. Вам. Звіти наживо – це спеціальний проект, спільний проект із рухом «Чесно». Його координатор Олег Черненко аналізує декларацію кожного зі звітуючих у цьому проекті. Відзначив, що ваша декларація досить об'ємна. Подивимось. В Петра Степановича досить цікава, досить об'ємна, перш за все, декларація, тому що я так розумію, що раніше він займався бізнесом. От, ну, почнемо з нерухомості. В Петра Степановича є житловий будинок у Ворзелі, це Київська область, площею 227 квадратних метрів. Ще цікавим є, що от з 16-го року є декларації Петра Степановича, і щороку він декларує незавершене будівництво, це житловий будинок площею 272 квадратних метри у Жовкві Львівської області. І також у цьому ж місці він задекларував господарські приміщення, от його дружини задекларовані. Тобто це ще тягнеться з 2016 року. Він має кілька земельних ділянок. Ну, досить великих, там є земельні ділянки і 2 гектари у Львівській області, також у його дружини є земельні ділянки у Львівській області. Що стосується транспорту, то в Петра Степановича є автомобіль ВАЗ в декларації 90-го року, 1990-го року випуску, вантажний автомобіль Ford Transit 87-го року, ну і так розумію, що користується він постійно автомобілем Nissan X-Trail 2016 року. Якщо так подивитися на декларацію Петра Степановича, то можна зробити висновок, що його родина, ну, зокрема дружина, займається бізнесом, це переробний, я так розумію, бізнес, і от м'ясопереробне також підприємство Інтеркомекс, тобто це переробка якихось продуктів, наскільки я розумію. Це можна зробити такий висновок з його декларації. Стосовно корпоративних прав, цікаво, що у його дружини є корпоративні права на м'ясопереробне підприємство «Інтеркомекс». Це 33,4% від загального капіталу. Також дружина є власницею
власницею зараз корпоративних прав в товаристві Вершних Дуальців Волинь Агро Волинь Продукт, і є власницею корпоративних прав у підприємстві Каприз. Такого в мене є кінцевим бенефіціарним власником. Що стосується доходів Петра Степановича, то якщо порівняти, наприклад, 17-й і 18-й рік, в 17-му році заробітна плата становила близько 12 тисяч гривень, якщо розбити по місяцях, а в минулого року становила близько 19 тисяч гривень. Петро Степанович є керівником громадського об'єднання Куликівський футбольний, Куликівський селищний футбольний клуб. Він декларує, що належить до організації обласного осередку фронту змін. Я бачила, по ходу ви хочете щось зауважити, так? Попрошу тільки коротко. Ну, коротко скажу, що дані, які наведені є, вже якби десь застарілі, є новіша декларація, там можна побачити. Це якби була стара база, і не все воно так. Але насправді, що стосується, скажімо, будинків, ну не жити ж мені на вулиці, мені 55 років. І те, що я збудував, то воно і є. А в дружини це вона жила з бабцею, і якби у спадок перейшло. Будинок стоїть на землі. Ну і ти мусиш мати будинок і мусиш мати державний акт на землю. Тут нічого, як кажуть, я не бачу взагалі. Зрозуміло, нічого такого, щоб все. Наприкінці квітня затримали інженера Славутського лісгоспу за фактом отримання неправомірної вигоди. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. Посадовець вимагав та отримав 4 тисячі гривень за непритягнення особи до адмінвідповідальності. Пане Петре, як часто трапляється подібне? Що хочу сказати, дивіться, значить, реально ми про це говорили з нашими керівниками і про ці речі, на ці позиції є моя однозначна. Якщо, бо буває по-різному, так? Якщо людина є, чесно виконує свої обов'язки, для того ми і збільшили зарплату, я, власне, хочу зараз повернутися назад до цього. Перше моє, значить, якщо, давайте це закінчу питання. Значить, якщо не це, значить, винен, порушив, значить, він не місце, значить, серед лісівників, і хай відповідає перед законом. Якщо сталося непорозуміння інші речі, значить, ми його будемо захищати. Це однозначно. В даному випадку... А якщо не по цьому випадку, часто трапляється подібне? Не часто. Я би не сказав, що це, напевно, буквально, ну, це, певно, перший такий випадок за цей рік. Якби щось такого, я навіть не пригадую, щоб таке було. Дивіться, за інформацією тієї ж Інни Глеги, у цьому році порушено 10 кримінальних проваджень стосовно незаконної порубки лісу. Працівники лісництва області у цих справах фігурують? Я не думаю, не фігурують, тому що такої інформації в мене немає абсолютно. Сьогодні до нового, до речі, за новим кримінальним кодексом може бути відкрите провадження, і людина про це може не знати. Ми про це всі знаємо. Так що, а для того, іначе існують суди, хай доводять свою невинність в суді. Все. Зрозуміло, маємо ще відеопитання, поставимо одне з них, бо вже обмаль часу. Відеопитання від хмельничанки Галини Заставної, прошу. Де ми в лісі буваємо? Коли? Хіба ж у нас наш озерний ліс? Ну що там в лісі? Я вже забула, коли я там була в лісі. Бо там немає умов. У мене чоловік хворий, мені б хотілося, щоб я його привезла туди і посадила на якісь скам'єчки, якийсь досуг, щоб можна було провести час. А куди я його там діну? Немає місця, де з ним поспілкуватися, немає де відпочити. Так, місце. От. Ну, хотілося б, щоб краще трошечки для людей облагородили трошки ліс. Я маю в виду тут, що на озерні. Далі я не знаю, де що є. А на озерній ліс це більш відпочивальний ліс. Це туди, куди ходять з дітками. Я ще додам, бо серед питань із Фейсбуку теж є в цьому ж напрямку. Попрошу відповісти на всі разом. Катерина Метронова запитує, чому так мало у наших лісах майданчиків для відпочинку. Хотілося б, щоб люди не вибирали стихійно такі місця. Якщо вони є, то розкажіть, де. І Стася Олексюк каже, коли та хто почне на державному рівні прибирати ліси, ну, вирішувати питання прибирання лісів, я так розумію, від сміття. Бо куди не піти, всюди пластик, пакетики і порожні пляшки з-під алкоголю. Прошу.
Значить, я хочу довести до відома громадян, значить, в кожному нашому державному позовському підприємстві, значить, і є, існують, значить, рекреаційні зони. Ми спеціально створюємо їх для наших громадян. Абсолютно. Є зони, де, скажімо, надається більш такі послуги, надаються, значить, воно відповідно там і проводиться оплата. Але є і створені, скажімо, рекреаційні зони, де людина може собі відпочити. В неї обладнання абсолютно там є, і туалет є, є і місце для сміття. І це залежить вже від наших людей, якби, значить, проводити свій час і не викидати сміття просто під ноги. Значить, його можна забрати з собою або скласти у відповідне місце. Значить, ми і виготовляємо спеціальну таку наглядну агітацію, значить, яка, власне, говорить про те, як кожен мав би себе там поводити. Значить, це залежить все-таки від культурного рівня наших громадян. Це перше. А як знайти ті місця відпочинку? Дивіться, значить, вони є нас на сайті, можна зараз перераховувати, просто мені якби важко. Не перераховуйте, але на сайті знайти можна. Сайті можна, якщо, скажімо, я прийду, зараз от я, ви мені це задали питання, я знаю, що воно там є, та інформація. Якщо вона є така слабо доступна, тобто вона 100% є, то я зараз в понеділок, значить, вони, значить, це виведуть на, якби, на перші шпальти, щоб воно було без всяких запитань. І ще одне зараз, буквально від мене останнє запитання, і даю вам слово. Верніше, не від мене, а знову ж таки із Фейсбуку. Коля Гончарук запитує, побачив, що від Михлі до Святого озера через ліс гарно висипали дорогу. Там не один кілометр. Сумніваюсь, що це для того, щоб людям зручно було до озера їхати. Може, це щоб добре було ліс возити? Серйозно. Ми будуємо лісові дороги. Я ж говорив про це, що ми збудували цього року 5,7. Дивіться, значить. Було дуже багато нарікань в громади, того, що ви возите ліс через село, розбиваєте інфраструктуру, дороги, мости, які ви не будували, не робили. Сьогодні ми створюємо лісові дороги, і вони є кращі, як дороги міжрайонного значення. Це я вам, яка любий може проїхати. Вони для того, щоб не розбивати сільські дороги, так? Перше, так, щоб не робити навантаження. Друге, воно і має соціальне. Інколи наші лісові дороги ми будуємо таким чином, щоб воно з'єднало село напряму, щоб люди не об'їжджали по 30-40 кілометрів. І знову ж таки, це лісівники роблять. Я вам скажу так. Якщо лісівникам треба вивезти ліс, вони мають для цього техніку і без будівництва дороги. Зрозуміло. Лічені хвилинки до завершення. Прошу ще буквально по питанню і короткі відповіді. Певно, от питання у Фейсбуку, а також от те, що Гвардійське до вас приходило. Знаєте, екологічна свідомість громадян росте і зростає розуміння про екологічне і рекреаційне значення лісу і соціальне значення лісу. Ви про це говорили на початку, але в який спосіб ви саме хочете, чи плануєте? Хочете, не хочете, але чи плануєте використовувати ці ліси раз? Оце не прозвучало вас ніяким чином. І прокоментуйте ситуацію в Рудківцях, що набула широкого розгласу питання про те, що землі Державного лісового фонду Новожицького держлісгоспу передані в тимчасово. 1000 гривень на рік певному рекреанту, який вивіз звідти хрести і так далі, але землі були віддані для ведення лісового господарства. Це як? Робите дуже лаконічно. Неправда. Ця ситуація була, оскільки було, значить, звернення вже до нас в управління і було, значить, розпорядження ще зібратися, значить, із адміністрації. Так, це наша рада реформ Хмельниччини зверталася, ми лобіювали це питання. Воно було віддано під рекреаційні цілі. Не більше, не під... А де ще рекреаційні цілі з'явилися, коли вам цю землю передані? Послухайте мене, пані Людмила. Там насправді був, ми посилали комісію туди, насправді там був колись смітник, абсолютно, десь, можливо, я не знаю, на це, там були і хрести, і каміння, і люди з цілого, значить, села скидували туди сміття. Наші лісівники перетворилися у комунальників, оскільки це землі лісового фонду, постійно прибирали, знесучи витрати. Бо це ж людям треба заплатити. Коли звернулася людина, і кожен по закону має право звернутися, і ми не можемо йому відмовити, бо на підставі чого ми, якщо він написав, він хоче для ведення рекреаційної діяльності, на підставі чого можемо йому заборонити, ні на підставі нічого. Але ми, значить, виставили, що територія має бути прибрана і доглянута. Не повинно бути капітальних споруд. Тобто ці речі витримуються. І це етичний бік щодо 20. Ми сьогодні не можемо, я про це не можу знати на всі ділянки, які є. Етичний, це вже інша тема. Ми можемо виїхати, якщо треба, додатково, не питання. Пане Юрію, буквально 30 секундочок питання і 30 секундочок на відповідь. Він
Він мені передає слово. Ну, давай, поїдемо. Дуже коротко. Не відчутно. Наші міста, зокрема Хмельницький, потерпає від нестачі зелених насаджень. Оскільки я стикаюся безпосередньо з розсадниками, я не помітила розвитку розсадництва. Не помітила розвитку розсадництва красивого, гарного, яке би мало бути дуже і відповідало дуже сучасним вимогам. Дивіться, значить, я була з тих шести, перепрошую, я перебуваю. Я вже зрозумів, що ви хотіли сказати. З тих шести, значить, напрям розвитку ми призначили, значить, все-таки розвитку декоративного, значить, матеріалу. І на сьогодні ми ті розсадники, котрі в нас є, вони є. Є в Новій Ушиці, є в Ізяславі, є в Славуті. Але вони, знаєте, в певному сенсі колись не були монополістами. Радянські. Вони радянські. Тут правильне ми слово сказали. А я їм сьогодні кажу, своїм директорам, Америку зробила упаковка. Сьогодні, якщо ми не зможемо запакувати і донести до людей... А нові види розсади будуть? Звичайно. Все, дякую, бо закінчився час нашого ефіру. Нові види розсади будуть? Дайте більше часу про це говорити. Дивіться, ми створили інтернет-магазин. Дамо тільки вже не сьогодні. Все. Все, дякую вам. Дякую, пане Петре. Насправді, і вам, шановні експерти, дякую. 52 хвилини прийшло. Є прохання мене, якщо мене не це, все-таки я готовий приходити практично кожного тижня. Тільки сказати, помістити в таку коробочку, і воно десь, я, по-перше, себе навіть і незручно почуваю. Все, бо нас зараз вимкнуть. Дякую, пане Петре. Попрошу затриматись вам ще буквально на декілька хвилин вже для неформального спілкування. Он Богдан Семенюк вас чекає. Тільки глядачі Фейсбук будуть бачити продовження. Дякую всім, хто дивився наш телеефір, і запрошую переходити на сторіночку «Суспільне ЮА Поділля» у Фейсбук. Там буде цікаво. Всім дякую. Зустрінемось через 2 хвилинки з Богданом і нашими експертами.